Непристойна поведінка. В Америці розгорівся скандал довкола екс-президента Байдена. Ось тільки нагадує, він радше погану пародію на історію з Гарві Вайнштайном та іншими зірками. У чому звинувачують політика, з'ясовував Дмитро Онопченко. Кажуть, історія повторюється двічі. Першого разу як трагедія, ну а вдруге як фарс. І цей вислів дуже влучно характеризує все те, що відбувається зараз навколо Джо Байдена. Якщо нещодавні відкривання жінок про сексуальні домагання голівудського продюсера Харві Вайнштейна шокували Америку, змінили її, призвели до того, що з'явився жіночий рух Міту, то нинішні скарги на Байдена начебто і схожі, проте викликають хіба що посмішку. Жінок дві. Одна з них, Емі Лапос, колишня помічниця конгресмена-республіканця, розповіла місцевій газеті, буцімто в 2009-му Байден до неї доторкнувся і потерся носом об ніс. Ці дії не були сексуального характеру, але він дійсно схопив мене за голову, поклав руку мені на шию і притягнув до себе, щоб вдалося потертися носами. За кілька днів до цього екс-кандидат на посаду заступника губернатора штату Невада Люсі Флорес довірила пресі схожу історію. Мовляв, у листопаді 14-го, за кілька днів до виборів в Сенат, до неї ззаду підійшов Байден і поцілував у потилицю. Я відчула руки на моїх плечах, завмерла. Чому віце-президент США торкається мене? Відчула, що наближається ззаду. Він нахилився і вдихнув моє волосся. Я перелякалася і подумала, що сьогодні намила голову. Сам Байден не пам'ятає цих інцидентів. І ані тоді, ані зараз, а з того моменту спливло вже майже 5 років, і гадки не мав, що міс Флоренс відчула незручність. Це заява прес-служби політика. Вона наводить ще одну цитату, мовляв, за роки участі у передвиборчих кампаніях Байден багато разів тиснув руки, обіймав, висловлював любов і підтримку. Втім, жодного разу не думав, що поводиться неналежно. На сторінці у Фейсбуці в Люсі Флорес тепер віртуальна війна. Хтось співчуває. О Боже, мені так шкода, що це сталося. Як жахливо. Хтось дивується. Вау, поцілунок у потилицю. Ти у Франції коли-небудь була? Чекаю, не дочекаюсь на тебе на Fox News. Хтось пробує роздути скандал. Це не поодинокий випадок із Байденом. Є також інші. Але якщо простежити за публікаціями в ЗМІ, Америка сприймає все це радше з гумором. Справжні домагання, які поховали кар'єру і бізнес Вайнштейна, не порівняти із невинними, хоч і недоречними, проявами ніжності в Байдена, навіть якщо вони і були. Тож другого міту не буде. Тим більше, що інші жінки тепер теж почали публікувати в соцмережах фотографії в обіймах Байдена. І підписувати «Так, це було». Але нічого поганого в такому прояві дружньої турботи немає. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».